От тоді хренові діла. Тоді дуже трудно це лічиться і не повністю. Так, ну що зараз відбувається? Давай по шуму. Опять непонятно? Ну, мне было онемение, сейчас вроде мне легче. Но шум, гул есть. Ну, Він є, але він може помінятися. Тобто, або сильніший стати, або менший. Який став? ну, может быть меньше. Но надо, Ну, хорошо, я не иногда не так ощущаю. Ну, Хорошо, чуть-чуть. а оце, що тягне, от тягнуло в праву сторону, що? Ну, легче. Было, Тоже не- как было онемело, а сейчас ну, вроде легче. Ага, то есть чувствительность там появилась Да. більше. Хорошо. Ну воно ж може йти, тобі так сюди під руку затягувати. І отак отут між лопатками, на лопатки може таке саме онеміння бути. Там немає ще. Тільки оце було тут. Да. Ну та ще не опустили. Хорошо. Вдихаємо. Видихаємо. Десь потягнуло? Нет. Хорошо, все, вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Так вдоха ні хрена нема, видихаємо. Вдох тільки животом, значить міжреберні мишці затягнуті, грудна клітка не відкривається, тільки живот піднімається. От давай зараз, голова не закрутилась зараз, ні? От запомни зараз вдох, делай, самий сильний. Запомни, який вдох? Да. Сейчас я буду нажимать с двух сторон. На счет 2 ртом резкий вдох делаем, чтобы сделать, чтобы открыть грудную клетку чуть-чуть. Хорошо? Давай, раз, два. Выдыхай. Надо резко вдохнуть, а выдыхать не важно. Раз, два. Да, выдыхай. Раз, два. Выдыхай. Не закрутилась голова, нет? Нет. Хорошо, а ну теперь пробуем вдохнуть. Ну да. Сильніше. Ну воно буде опять зараз підтягувати. Треба все розслабити. І тоді буде грудна клітка відкриватися і вдох буде більше. І вже буде мозку більше кислорода хватати, як вже буде вдох лучше. Так, ладно. Зараз я руки мию. Так, встаємо. Що помінялося? Ну лучше стало, мне кажется. Так от шишка менше чуть стала. А ну-ка, смотри, сейчас вот так берешь, я сейчас придавлю тут, а вот так будешь поднимать, хорошо? Вверх, плечо поднимай. Опускай, поднимай, опускай, не трещить. Ну, чуть меньше стало, но все равно оно больше, чем тут. Да, больше. Ну, а И может вот- это связано, вот я в не? И грудь, це вдуще опущена, це вдуще підняв. А я ж в теннисе работаю Да. движения Да. вот такими. Может Да. это, может еще с этим связано? А може і ні. А может, не, ну, Це перетягнуте, не то Да, що. да. Звісно, може Ні, з я тенісом понимаю. зв'язано, тому що правою рукою постійно б'єш. Да. Теж може це бути. Ну такого ж не Ну, должно то, що не бути. должно. Я ж теж правою рукою тру, да, а в мене ж одинаково. да. Ну, і більше тру, чим ти граєш. Ну да. Так, а тепер пробуємо присідати. Може щось помінялося в присіді? Да. Уже не, лучше. бач, уже не свіжа мишця. Ну це не означає, що вони дужче почали сустави тріщати. Знаєш що? Чого? То що мишці попустило, і вони зараз дужче тріщать. Потім А. як далі пустяться, перестануть тріщати. От все, не уходить нога. Бачиш? Ну чуть-чуть. Ну який бистрий за один Но- сеанс. Но да. согласен. А з шумом що? Шум есть. Ну не такий. Я скажу в следующий раз. Вот Нет. ну, Мені я делаю виводи. Мне кажется, просто шум у меня появился еще тогда, когда после удара, мне кажется, что он исходит еще от ушной раковины. А, Олександр, да. я не питаю, откуда що йде і як ударилось. Я питаю, що зараз у нас помінялось. Онемение ушло. Да. Гул есть. Який як був, чи менше чуть став. Я виводи делаю свої, як це швидко буде проходити. Ну, не знаю.
Ну, Даже- я его ощущаю. Ну, може він був 100% от такий, як в началі, а зараз 90 осталось там, чи 80, чи 50. Ну, есть. Пока не буду говорить какой. Щоб не заглазить, давай. Да. Садимся. Мгм. Лоб в рот. Встаємо, лягаємо на живот, ноги на пол. Ноги на пол помінялися. Все равно зазор справа, слева больше. Він то менший став, но він все равно больше. Понятно? По щучьему велению тут не получается. Хоть уже и нога перестала выскакивать, хоть напряжение зішло с правой стороны, но по зазорище, если говорить о том, что крепко затянуто, если с первого сеанса не выравнивается. Понятно? Садимся. Сейчас меряем давление. Поднимемся. Если сейчас давление падает, то это хорошо. Если поднимается или стоит на месте, то это не дуже хорошо. А если сейчас еще давление начнет сразу опускаться, вот это уже интересно. Но пока мискача можно развивать. Вот это сейчас отпустило, его может хватить на час, на два. Може до вечора, а утром встанеш, воно буде опять, особливо за ніч затягувати, тому що ночі не двигається, днем ще двигається, розтягся, воно якось, воно буде поки не звертатися, його треба обганяти. Щоб його обганяти, треба дати толчок і кожен день поки не робити, якщо є можливість. Нема можливості, треба ще, щоб була можливість, щоб я мог прийняти. Понятно? То есть пока это будет на несколько часов. Если оно сразу пройдет, ну значит повезло. Ну тут крепко затягнуто. Ігли всі заворачує їх. Це від того, що перенапряження крепко. Ну, сейчас сердечная мышца расслабилась. Вот. 74. Так вот, если нижняя 74, то что было 90, значит верхняя должно быть 110. То есть раньше было, видать, давление 110 на 70, давно колись. То есть верхня ще чуть-чуть тільки опустилося, а може і не опустилося, я не пам'ятаю, скільки було верхня. Ну, что-то такое. Ну, нижняя 70, пульс 60, это хорошо. Если нижняя 70, значит верхняя должно быть 110. Чуть-чуть ще верхня підняти. Ну, це говорить о том, що з першого сеансу, якщо давлення нормалізується, значить може швидко буде лічитися. Понятно? Все. Оце на сьогодні все. Зараз даю каплі, даю компрес. І треба буде ще купити вітаміни групи Б, тільки не в уколах, а пити. Вітаміни групи Б. Можна магній Б6, таке, що можна, якщо є, дозволяє, ще пробуємо, да? Ну давай. Ну да, лучше. Ну не уїжджай. Я ж бачу, як нога уїжджала. І глибше стало присідати.